Появою тенденції на пухкі і об'ємні губи далеко не всі готові і можуть собі дозволити збільшення їх за допомогою гіалуронової кислоти, силікону, гелю тощо. Тому багато хто озброюється олівцем для губ і малює уявний контур трохи вище рідного. Як правило, це завжди видно. А для того, щоб цього уникнути, перестаньте порівнювати себе з іншими і слідувати тенденціям. Тонкі і акуратні губи набагато приємніші і симпатичніші, ніж ілюзія пухлих губ. Сара Хардінг. З кольором помади не помилилася, проте верхня губа нафарбована вище за контур і в результаті вийшла інтенсивнішою і масивнішою, ніж нижня. Кендра Вілкінсон. Яскравий відтінок помади вимагає чіткого контура, без якого ніяк. Макіяж виглядає неакуратним, форма губ розмита. Снукі. Помада нанесена лише на центр верхньої і нижньої губи. Враховуючи, що природній колір губ зірки досить блідий, подібна помилка значно зменшує рот. Каролін Дамор. Як правило, якщо використовується напівпрозорий блиск, олівцевий контур, якщо він потрібний, рекомендується ретушувати в центр губ, чого не зробила Каролін. Зазвичай фарбуєте губи на бігу або вважаєте за краще робити це із відчуттям, толком і постановкою? Мої рекомендації згодяться вам у будь-якому випадку. Почніть з гладкості. Хай існує думка, що скраб для губ – це надмірність, але інколи губи настільки потребують ексфоліації, що лише він і рятує ситуацію. Деякі помади мають властивість підкреслювати шелушіння на губах. Для цього в міру необхідності наносьте зволожуючі бальзами, а раз на тиждень можна побалувати губи скрабом. Зафіксуйте колір. Якщо ваша мета – стійкість, тоді згодяться паперові серветки і безбарвна пудра. Перший шар помади промокніть серветкою, потім нанесіть на губи якнайтоншу вуаль пудри. Після цього приступайте до другого шару. Цей прийом гарантовано продовжить життя макіяжу губ. Уважний шопінг. В тюбиках помади завжди виглядають інакше, ніж на губах. Попробуйте відтінок не на тильній стороні руки, а на кінчику пальця. Колір шкіри, наприклад, на подушечках вказівних пальців, найбільш наближений до кольору губ. До речі, про колір губної помади. Це важливо. Навіть якщо ви нафарбували губи по всіх правилах, але вибрали невдалий колір, всі зусилля будуть марні. Тому ось вам декілька секретів від провідних візажистів, які допоможуть вам правильно зробити макіяж губ. Власницям смуглявої шкіри традиційно личать насичені темні кольори – сливові та винні. Якщо хочете отримати ефект вологих губ, скористайтеся блиском. Лише пам'ятайте, що він не такий стійкий, як помада, тому періодично його потрібно додавати. Завдяки пензлику для помади ви зможете зробити правильний макіяж в домашніх умовах. При нанесенні помади без допомоги пензлика губи розтягуються, а контур макіяжу деформується. Для світлої шкіри підійдуть світліші, карамельні відтінки. Вибирайте зволожуючу помаду. Поряд з фарбуючими пігментами вона містить речовини, які живлять ніжну шкіру губ. Стійкою помадою користуйтеся лише в особливих випадках. Вона сильно пересушує губи. Наносячи помаду пензликом, ви промальовуєте всі складочки на губах, що робить макіяж акуратним. Візажисти рекомендують змішувати кольори помади, щоб губи здавалися живішими. Наприклад, основа має бути світлішою, а на виступаючі частини губ наносяться темніші тони помади або блиску. Таке правильне нанесення макіяжу робить губи рельєфними та красивими. We'll be right back.
Жоден літній відпочинок не обходиться без такої деталі гардеробу, як купальний костюм. Мода на купальники змінюється щосезону. Вибираючи його, звертай увагу на тип своєї фігури, адже навіть наймудніший купальник може зіпсувати твій зовнішній вигляд та не підкреслить красу твого тіла. Саме тому до вибору цієї речі потрібно підходити дуже обережно. Купальні костюми бувають двох типів – роздільні та суцільні. Роздільний слід вибирати дівчатам низького зросту та з тонкою чи низькою талією. Якщо ж ви володарка пишних форм, то суцільний купальний костюм саме для вас. А легка туніка поверх такого купальника стане чудовим доповненням вашого образу. Дівчатам, чий ріст перевищує позначку 180 см, підійдуть обидва варіанти, так як зазвичай це власниці стрункої фігури. Доповнити свій пляжний лук можна солом'яним капелюшком, темними окулярами чи легким кольоровим парео, що підійде кожній модниці. Тож не обов'язково вибирати з-поміж дорогих купальників, щоб під час купального сезону чудово виглядати. Варто тільки правильно підібрати цю невід'ємну річ для літнього відпочинку. І ще один чинник, безпосередньо на макіяж губ не направлений, але дуже важливий для загального враження про жінку. Пам'ятайте, що підсвідомо для людини очі – це душа, а губи – тіло. Тому виділяйте очі тоді, коли хочете показати свій розум або внутрішній світ, а губи – якщо хочете фліртувати і подобатися чоловікам.